Столиця готова до опалювального сезону на 97% за два тижні до його початку. Першими підключать до теплопостачання бюджетні установи, лікарні, школи та дитсадки. Про це заявив заступник голови КМДА Петро Пантелеєв під час розширеного засідання колегії. За його словами, до холодів місто буде комплексно замінювати тепломережі з невеликими перервами на перепідключення. До слова, минулого року столиця стала повноцінним управителем теплоенергетичного блоку. Цього року, якщо порівняти з роками попередніми, ми міняємо 130 кілометрів мереж. Порівняння, от 17-й рік, Євнерго 35, і при цьому що це 35 не комплексна модернізація, тому сьогодні говоримо про певний перший крок в напрямку комплексної термомодернізації мереж, а це зниження аварійності, це зменшення теплових втрат, це покращення температурного режиму.